За словами Арсенія Яценюка, ситуація на міжбанківському ринку з обсягом валюти сьогодні не є критичною. Так, за попередніх 9 місяців в Україні було продано 51,5 мільярд доларів. Це означає, що валюта є в країні. І це означає, що частина валюти купувалась і купується з метою проведення спекулятивних операцій. Така ситуація створює погані інфляційні очікування, зауважив керівник уряду. І додав, для виправлення цього стану Кабмін розробив цілу низку відповідних законопроєктів. Весь пакет законів, який потрібний для отримання фінансової допомоги Міжнародного валютного фонду, яка піде в золотовалютні резерви країни, частина, наповнить валютний ринок, дасть можливість збити паніку і повернути курс до збалансованого, весь цей пакет вже знаходиться в парламенті. Арсеній Яценюк наголошує, значних розбіжностей у думках щодо цих документів між урядом і парламентськими фракціями не виникло. Отже, можна сподіватись, що на позачерговому засіданні Верховної Ради народні обранці підтримують стабілізаційні законопроекти. Для того, щоб люди перестали знімати депозити, для того, щоб збити спекулятивну хвилю, яка є сьогодні в країні, експортери, щоб повернули валюту, яку вони тримають за кордоном, і не дати можливості імпортерам по лівим контрактам виганяти валюту за кордон і чекати підвищення курсу. Кирило Фільчаков для інформаційного випуску.